Засуджений в окупованому Криму український активіст Володимир Балух припиняє багатоденне голодування. Про це написав у листі. За словами Балуха, він використав останній шанс знайти в каральній системі окупанта хоча б шпарину, де б жевріли паростки здорового глузду, тому вирішив припинити режим голодування. Володимир Балух оголосив безстрокове голодування 19 березня цього року на знак протесту проти переслідування. Суд окупованого Криму засудив його до 5 років за сукупністю 2 справ проти нього – за звинуваченням у зберіганні боєприпасів і за начебто побиття начальника ізолятора тимчасового тримання. На початку жовтня суд частково пом'якшив вирок до 4 років і 11 місяців колонії. Балух та його захист звинувачення відкидають. Правозахисники упевнені, причиною переслідування Балуха в окупованому Криму стала його проукраїнська позиція.